Битва, яка увійшла в історію під назвою Мощунська. Невелике село на Київщині було справжнім щитом для Києва і не дало змоги окупантам дійти до столиці. Наші військові розбили елітні підрозділи росіян. Заступник керівника Офісу президента, колишній очільник Київської обласної державної адміністрації Олексій Кулеба про перші дні вторгнення розповів нашій журналістці Олександрі Кулібабі. Пане Олексію, власне, в 22-му році Київщина пережила чимало подій, зокрема і трагічних, і героїчних. На вашу думку, яке місце серед цих подій займала взагалі оборона Мощуна? Треба сказати, що оборона Київщини – це оборона Києва. Відповідно, Київ як столиця України, можна сказати, що це була боротьба, в принципі, за існування нашої держави. І Мощун – це невеличкий населений пункт, який буквально знаходиться в 2 кілометрах від столиці України. Він став визначальним оборонним рубежом, де проходили надзвичайно важкі і трагічні бої. Це місце нашої сили, це місце початку наших перемог. На жаль, вже на сьогодні ми можемо говорити, що тут загинуло більше 117 наших бійців, які протягом 10 днів тримали оборону і не дали можливості ворогу зачепитися за інший берег річки, яка вже, по суті, давала можливість заходити ворогу на територію Києва. Мощун – це не просто місце нашої перемоги. Мощун – це символ нашого героїзму, героїзму Збройних сил України. Тут загинули хлопці з абсолютно різних угруповань, сил оборони, це і СБУ, і Збройні сили України, і територіальна оборона Києва, Київської області. Тому дуже важливо, що ми будемо відзначати цю подію, будемо відзначати Мощун як місце нашої сили. Під час боїв у Мощуні ви очолювали Київську обласну адміністрацію. Що, власне, найбільше на вас справило таких вражень, що найбільше запам'яталося в той час? Хочу сказати, що керував обороною Києва і Київської області генерал Сирський, він зараз головнокомандуючий Збройних сил України. І вся тоді інформація, вся енергія відходила саме від пана Сирського. І, звичайно, ми дуже добре пам'ятаємо, як на початку березня, коли ми вже зрозуміли, що ворог бачить можливість пройти в Київ саме через Мощун, через цю місцевість, як було визначено, що хлопці, якщо ми зараз здамо Мощун, нас очікують вуличні бої безпосередньо в Києві. Київ був оточений вже з 3 боків, і, звичайно, розуміння того, що нас очікує, було надзвичайно складним. Але та впертість, той героїзм наших людей, які виходили зі зброєю в руках, заходили, не боючись нічого, в цей ліс, віддаючи своє життя, звичайно, ось це для мене найгероїчніше і найсильніші емоції, які взагалі я переживав в своєму житті, не тільки в той момент. Дякую. Про перші дні вторгнення розповів нашій журналістці Олександрі Кулібабі Олексій Кулеба, колишній очільник Київської обласної державної адміністрації.